чергове ганебне голосування і провалення цього законопроекту є логічним продовженням всіх тих інсинуацій, направлених проти нашої держави, які відбувалися більше ніж 10 місяців, результатом чого, апофеозом чого, стала відставка уряду Арсенія Яценюка і всього складу уряду. Давайте пригадаємо, хто робив ці інсинуації, хто робив проплачені акції. Нещодавно ми побачили в газеті «The Independent» дуже досвідченого, дуже авторитетного британського видання, що Онищенко, депутат народний, депутат-втікач, чітко сказав, що в залі парламенту цього скликання є політична корупція. Пан Онищенко наголосив, що він особисто і його колеги-поплічники витратили більше ніж 30 мільйонів доларів США для того, щоб профінансувати проплачену, широкомасштабну антиурядову акцію, яка направлена була проти українського народу, проти Арсенія Яценюка і проти команди Народного фронту. За ці 30 мільйонів були організовані мітинги, страйки, були проплачені засоби масової інформації і замовні матеріали, які за висновками цього всього призвели до того, що було майже розвалено країну. Перші замовні статті пана Гордієнка, колишнього керівника Держфінінспекції, про начебто вкрадені 7,5 мільярдів Арсенієм Яценюком, що спростувала Генеральна прокуратура, немає жодних підстав для порушення кримінального провадження. Перша брехня. Друга брехня. Мочанов заявляв про те, що Яценюк заробив свій перший мільярд. Нещодавно він вибачився і приніс свої вибачення Арсенію Яценюку і сказав, що якийсь вигаданий замовник замовив йому цю інформацію. Він не назвав замовника. Третє. Ми бачимо пана Михайла Саакашвілі, колишнього очільника Одеської обладміністрації, який зізнався чесно, що за війну в лапках проти Арсенія Яценюка і команди Народного фронту йому пропонували посаду прем'єр-міністра. Далі ми бачимо нещодавну брехню про 24 вілли, начебто куплені Арсенієм Яценюком. Автор цієї статті вже вибачився і сказав, що це знову винен якийсь загадковий автор. Тому, шановні колеги, вчорашнє голосування за спецконфіскацію, чи не є воно логічним продовженням того, що відбувалося в парламенті, в нашій країні, в уряді більше ніж 10 місяців? Тому давайте зробимо паралелі і зрозуміємо, що вчорашнє голосування саме показало, що у нас в парламенті ще досі лишилися ті, про яких казав пан Онищенко, депутат-втікач, 70 депутатів, яким він начебто платив від 20 до 100 тисяч доларів на місяць. Можливо, саме ці групи завалили закон, який не надає можливості нам стягнути до державного бюджету грошові кошти в розмірі 40 мільярдів гривень. Для того, щоб ми забезпечили українську армію, для того, щоб ми підвищили соціальні стандарти і для того, щоб ми розподілили ці грошові кошти на тих пенсіонерів, тих бюджетників, в яких команда Януковича вкрала ці кошти.